Для когось захист підземних комунікацій, а для декого – легка нажива. Каналізаційні люки та дощові решітки потрапили в поле зору крадіїв. Не вперше, втім останнім часом таких випадків побільшало, відзначають у поліції. Лише за одну ніч з івано-франківських вулиць зникло більше десятка каналізаційних кришок. Я 8 місяців вже працюю в міському відділі поліції, я перший раз чую, щоб за одну ніч вкрали десь 20 люків. 3.07 у нас було повідомлення з парку Шевченка, що вкрали два люки, дві решітки. Вчора одну решітку знайшли, зв'язувалися з заявниками парку Шевченка, вони впізнали, що їхня по даному факту, дана особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. Однак повернути чавунні конструкції на місце вдається вкрай рідко. Шукати вкрадені люки в більшості випадків марно, кажуть поліцейські. Злодії ретельно замітають за собою сліди. Люки ті, які їх крадуть, громадяни, вони їх цілими на пункт прийому металобрухту не здають. Вони їх, як правило, розбивають і по шматках. Якщо вони знаходять ці люки, то нехай повідомляють працівників поліції. Ми зразу будемо реєструвати відповідні кримінальні провадження і розбиратись по даному факту. Є ще такі речі, як люк може бути пошкоджений. Люк провалюється в каналізаційну яму, потім по шматках його звідти дістають, десь здають, це пропажа. Можливо, треба попередньо дивитись, може, він вже пошкоджений до такої степені, що це ніяка не крадіжка. Заміна втрачених решіток – справа не дешева. Вартість однієї чавунної – близько 3000 гривень, наголошують комунальники. На балансі водоекотехпрому їх загалом понад 3500. Відтак виходять із ситуації, як можуть. Знімаються з інших, у нас є 3 райони, тобто знімаються з конденсаторщиків, і вони десь поїжджають, роблять на виїзд. Але тоді заминається там робота. І так це такий кругообіг. Є такий факт, навіть на раді розглядали нещодавно, наш працівник зайшов на один з пунктів прийому металу, було 2 люки. Він просто так мовчки взяв люки і виніс з собою, поніс на підприємство. Такими способами латати дірки не зовсім правильно, наголошують працівники муніципальної варти. Про будь-який знайдений люк, попереджають, необхідно повідомляти співробітників поліції, аби не стати співучасником злочину. Не можна просто взяти люк з місця, де він там виявлений, оскільки це крадене майно, а відповідно повідомляється поліція. Аналогічно, при виявленні, скажімо, інспектором чи робітником водоканалу пропажі, тут він виявив відсутність люка, тут же 1580, 102, оцей зв'язок має він бути, тоді це буде все правильно і можна тоді пред'являти, скажімо, вимоги працівникам поліції в тому числі. Між тим, у мерії негативну статистику по крадіжках списали саме на правоохоронців і порадили ретельніше стежити за громадським порядком у місті. Ірина Головенко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.